За кубок Ігоря Марка змагалися спідвеїсти з України, Польщі та Латвії. Після шестирічної перерви на рівненський трек виїхали лідери збірної України – Андрій Карпов і Олександр Локтаєв. Як і кожен тут, в закритому парку. Як і кожен тут, у закритому парку, хочемо виїхати, показати себе із кращого боку і виграти. Локтаєв і Карпова, також рівнянин Марко Левишин, представляли Україну у півфіналах. У першій півфінальній гонці Андрій Карпов упав на першому віражу. Після надання медичної допомоги Андрій зміг взяти участь у перезаїзді і навіть виграв його. Проте травма не дозволила Карпову завершити гонку, і у великому фіналі його місце зайняв латвієць Євген Костигов. У вирішальному заїзді, окрім нього, взяли участь також три поляка – Норберт Кощух, Павел Мєсенс та представник польської екстраліги Якуб Ямрух. Саме він і отримав кубок Ігоря Марка. Дуже тішу, що виграв. Радий, що виграв. Я тут вже втретє, перед цим був у 2017-му, теж переміг. Мені подобається цей трек, а ще подобається велика кількість уболівальників. Руслан Савуляк, Анастасія Бальчук, Павло Ільчук. Новини ЮА Рівне.